Вітаємо вас на каналі «Голодні та веселі». З вами Андрій та Михайло. І ми приготували сьогодні два варіанти незвичного торту «Наполеон». Швидесенько. Так смачненько, як ви ще не робили. Угу. Тому що тісто можна купляти в магазині. Готове вже все. І полуницю. Ага. Серденьки ставте, будь ласенька. Крем робити. Вподобайки ставте, саме. Коментуйте. І обирайте, який з них вам сподобався більше. І ми зараз спробуємо і все вам розкажемо. Так, поїхали. А ми розпочали приготування. Беремо листкове тісто. В нас воно такими прямокутниками. І ми зараз довго обговорювали, якої форми має бути це тісто. І вирішили, що ми зробимо сантиметровими смужками. Тісто ми нарізаємо і одразу викладаємо у противінь, у деко. Якщо ви випікаєте в духовці, то ви одним разом все одразу викласти на деко духовки. Ми будемо випікати в аерогрилі, тому зробимо два рядки за допомогою решітки. Це виглядає ось так. На перший шар викладаємо 5 паличок. Далі ставимо решітку. І наступні 5 паличок. Відправляємо запікатись наше тісто. Приблизно зараз на 190 градусів. На десь 10-15 хвилин. Будемо дивитись по тісту. Я вважаю, що 10 хвилин буде достатньо. Може, вимкнемо раніше. Подивіться, які рум'яні отакі палички. І ми їх будемо використовувати для кожного коржу нашого тортику. І зараз піде друга партія. Тісто запікли. І зараз переходимо до приготування крему. Це буде заварний крем з молока. Виливаємо склянку свіжого, домашнього, парного молочка. Додаємо столову ложку борошна і 2 столові ложки цукрової пудри. Зараз беремо вінчик, такий пристрій, гаджет, і робимо от такі рухи, приблизно 5-10 хвилин. Воно буде нагріватися і має що зробити? Загуснути. Так. Заварний крем охолонув, і ми до нього додаємо вершкове масло, 120 грам. І одну склянку згущеного, солодкого, без ГМОшного молочка. Зараз викладаємо наш. Не викладаємо, а зараз та робимо крапаньки, щоб отут покласти тортика. Це буде отак 5 наших смужок. Ну, можна ще от хрестовину зробити. Тільки відбачте, як він ляп-ляп робить, ляп-ляп. Ляп-ляп, бо в мене 2 руки. Кладемо. І поливає далі. Ви зрозуміли, да? Принцип роботи.
Так, зараз робимо інший. Іншу варіацію. Це для того, щоб коржі в нас прихватились. Так. Тримаємо. Далі викладаємо. Вже прим'яті. Ми їх прим'яли, бачите, в тарілці. Щоб вони не були такими пухкими. І щоб вони краще про в нас просочилися. Пропеклися. Навіть якщо беремо не прим'ятий, то приминаємо руками. Отак. Це буде розбірний наполовину. Це в нас два торта вийде, щоб ви розуміли. Бігенько, так швиденько. Буде голосування в нас. Так, не через Дію. Так, бо вона висне. Вона не висне. Щось інше робить. І ви скажете, який вам більш сподобався. Так, в коментарях обов'язково пишіть. І продовжуємо так само робити слоя. Так, майже готові наші два торти. Бачите, які в нас вони вийшли. Один отакий в розрізі буде шикарно в паличках, але він менше просто насичений, менше пропитаний. Але другий нормально. І зараз ми додаємо залишившуся крихту на другий. Угу. Я ще додаю мигдалеву крихту. Це пластівці мигдалеві. Ви побачите, коли зблизу будете дивитися. Воно дуже смачно, повірте. Звісно. А на другий торт не повірите, що в нас. Дивіться. Полуниця.